Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття симфонічного сезону у Дніпропетровській філармонії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії художній керівник і головний диригент Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Володимир Сіренко. Та музикознавиця Дніпропетровської філармонії імені Когана Тетяна Трофіменко. Вітаю вас. Пані Тетяно, розкажіть, яким же буде відкриття цьогорічного симфонічного сезону у Дніпропетровській філармонії? Що планується, коли саме, яка програма? Відкриття буде трішечки неочікуваним. Так. Тому що всі три твори, які звучатимуть, у нас звучатимуть вперше, наскільки я пам'ятаю. Тобто, концерт Елгара для скрипки з оркестром рідко грають, тому що він дуже складний технічно. Хоча сам автор казав, я знаю, що вона, музика занадто емоційна, але вона мені подобається, чорт возьми. Це цитата. А ще два твори чудових наших українських композиторів, теж Губаренка не грали, здається, мені у нас тут, да, «Зелені святки», і «Троїсті музики». Такий ударний, енергійний і святковий концерт. Так, як же без свята, це все красиво має бути. Так. Пане Володимире, ми перш за все вітаємо вас у нашому місті у Дніпрі, раді бачити вас. Скажіть, чи вперше ви в нас? Як давно ви другом є філармонії нашої? Та вже давно, слава Богу. І як один колега мій говорив, я не такий старий, як давній, і мушу поправити, Таня, що ми цей концерт Елгара з Дмитром Ткаченком виконували у вас у 2008 році. Так, це було. Я ще маленька була. Це було так давно, але це була правда. Тому, до речі, в тому ж залі, котрий тепер є камерним залом, і я щасливий і радий, що це відкриття сезону відбудеться в великому залі з чудовою акустикою. Тому я радий новій зустрічі. Як зав'язалась взагалі ваша дружба, можна сказати, з Дніпропетровською філармонією? З чого все почалось і коли саме? От пригадайте ці миті, можливо, чим запам'яталося? Давно. Якщо я говорю про 2008 рік, то це вже був не перший концерт з вашим оркестром. Наталка Пономарчук, диригентка довгий час, котра працювала головним диригентом у вас в Дніпропетровську, тепер в Дніпрі. Вона мене запрошувала час від часу подиригувати оркестром. І я з задоволенням приїжджав. Просто вже десь ця пауза трошки затяглася. Це вже інша справа. Тому наша дружба давня, скажімо так. І я вдячний, я вже оркестру це сказав вчора. Вдячний тому, що вони дуже гарно підготувалися до першої репетиції, прийшли готовими. Це завжди диригенти. Розчулює, скажімо так. Інша справа вже там друга, третя репетиція, це вже рутинна йде робота і над якістю матеріалу, над виконанням. Це все звичайна нормальна робота. Але перша репетиція приємно вразила те, що люди з задоволенням працюють, хочуть достойно відкрити новий сезон. І подякував за прем'єрні виконання творів мого сина Всеволода Сіренка, молодого композитора. Це і третя симфонія під керівництвом Віктора Плоскини і Дмитро Ткаченко ще в 2012 році виконував його скрипковий концерт. Так що тут ще якісь сімейні справи замішані, розумієте? Наталка Подмарчук – це моя колега, ми давні друзі, хороші, справді. Хоча, як говорив один знаменитий диригент, людина людині диригент, то в випадку з Наталкою в нас дружба продовжується десятиліттями. Так, це творча дружба, справжня у тандемі в творчості. Так, це правда. Пане Володимире, от взагалі кілька слів, чим особлива Дніпропетровська філармонія для вас? Адже ми знаємо, що ви не в одній філармонії так побували, не в одній грали. І от що чим вона особлива, не така, як всі? Мене вразив відреконструйований ваш зал на четвертому поверсі. Це саме приміщення. Початок ХХ століття, мені так розповідали, що це цікавий, дуже такий модерновий
на той час модерного споруда. От, і це все якийсь особливий колорит придає цьому. І взагалі я свого часу відкрив для себе це місто Дніпро. Якось чи не в останню чергу, може, з великих міст України, і був дуже приємно вражений. Дійсно, це дуже серйозний центр, і не тільки промисловий, але і культурний, і філармонія, і оперний театр, і тепер вже консерваторія в новому статусі, скажімо. От, і я просто вже бачу, просто кадри змінюються, молоді люди приходять в оркестр, випускники і Дніпровської філармонії, і інших приїжджають, і це оновлює, освіжає і підвищує рівень оркестру. Це дуже-дуже важливо. Дякую. Ну так, десь так. Пані Тетяно, ну хочеться трошки деталей про самих виконавців, про програму, от, трошки що за творами цими стоїть, яка історія, можливо? За свого творами, от скажімо, «Зелені святки», так. Віталій Губаренко. Так. Що це таке воно, «Зелені святки»? Це з нашого праправслов'янства традиція. Зараз ми знаємо Троїцю. А у них були зелені святки, тому це все на природі, це все проникнене природою, а ще трішечки містики, тому що там і русалки є, і всяке таке колдовство, а ще є багато дружби, тому що ми знаємо секрет, що цей твір присвячено нашому шановному гостю, авторам, композиторам. От, а щодо наших предків слов'ян, знаєте, завжди приводжу приклад Щедрик. Щедрик знає весь світ. Мелодія – символ Різдва, Нового року, да? Мелодія українська, ми пишаємось. Мелодія, яка в кінофільмах «Один вдома», «Міцний горішок» там звучить. Да? Як один із музичних таких от прикладів, символів Різдва. А тепер давайте пригадаємо першу строчечку. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Здрасте. Тобто весна. Тобто наші предки починали новий цикл природи 1 березня. Так. І це правильно по-своєму. Що ж всередині зими, да? Так? Було холодно-темно вчора і сьогодні холодно-темно. І точно ластівочки не літали. Да. І от зелені святки – це саме розквіт природи. Це от десь червень. От там і русалки, і Івана Купала, і все це було, і зберігається, тому це все наше рідненьке. Так. От, пане Володимире, знаємо, що ви з особливим, особистим так натхненням виконуєте саме симфонію балет Віталія Губаренка «Зелені святки». Яка її роль взагалі у вашому житті? Скільки раз, можливо, ви вже її виконували? Що для вас значить вона? Ну, для мене взагалі велике значення мала дружба з Віталієм Сергійовичем. Коли він переїхав з Харкова до Києва, ми з ним познайомилися кінець 80-х, початок 90-х. Це перші Київ Мюзик Фести, перші прем'єри сезону. І я виконував його твір, дуже хороший, до речі, «Ін модо романтику» в романтичному стилі, така симфонічна поема. От, потім вже були авторські концерти його з Богдаром Которовичем, от, з сюїтами з «Камінного господаря», його знаменитого балету. Взагалі він стартував в 60-ті роки молодим ще чоловіком, разом з Турчаком ставили «Загибель ескадри». Це такі були знамениті на весь на той Радянський Союз прем'єри. От, і «Дон Жуан», «Камінний господар» теж балет. Дуже яскраво був потужний дуже старт. От. Але коли вже Віталій Сергійович перебрався до Києва, розвалився «Совок», і, звісно, всі театральні ці всі постановки, вони всі були згорнуті. От він страшенно переживав, але завдяки цьому з'явилися нові симфонічні твори. От, і, скажімо, один з них – це симфонія-балет «Зелені святки», а другий – це симфонія-балет «Лібестод». Теж я тішуся, гордий тим, що він мені присвятив ці дві симфонії балету. От. І останній твір – це за матеріалами опери балету «Вій». Знаменита була опера Губаренка, Одеський театр ставив, і Віталій Сергійович за неї отримав свого часу Шевченківську премію. Він з цієї опери зробив хореографічні сцени. І якраз уже, на жаль,
на цю прем'єру він не прийшов, бо буквально за пару тижнів відійшов від нас. От так от. Велика дуже робота з Губаренком. У нас була двогодинна опера-ораторія «Згадаємо, браття моя» за Шевченком. От, потужна дуже. Гонта, Залізняк, всі ці речі відомі нам. Так що він трудився до останнього. Відійшов від нас досить не старою людиною, на жаль. От. Був дуже вимогливий до дружби. Якщо дружиш, значить ти друг української музики. Десь щось, якісь питання, ворог, чорне і біле. От він такою був рішучою людиною і в виборі дружби, тому в нього дуже багато і ворогів було. Але він мені завжди говорив: Володя, добрим, хорошим для всіх не будеш. Так що такі... Гарні слова, так. Я тільки, може, зараз це починаю розуміти, вже маючи сиве волосся. От, а тоді я був початківцем, і для мене дуже багато значила ця дружба. Ми досить тісно і часто спілкувалися, і він багато цікавих дуже історій розповів мені з історії і театру, і взагалі. Впевнені, він пишається і там вашою дружбою, і надалі бачить ваші кроки подальші і розвиток саме в українській культурі. А що, перепрошую, так. Раз ви вже зачепили мене, тепер не зупините. Будь ласка. Що стосується «Зелених святок», то перше виконання було з Національним оркестром і записано до фондів Українського радіо. Потім так сталося, що я це виконав в Чернігові, потім знову в Києві, тепер в Дніпрі. От таким от чином. Так що десь час від часу я цей твір виконую. Традиція триває, так. Пані Тетяно, репетиції вже скільки було от з паном Володимиром, як все пройшло? Трошки за кулісся хочеться дізнатися, так, що там? Так, це ж до метра, так, це не будь до ласка. Я ж з оркестром. Ви все одно спостерігаєте, ви бачите це все, ви знаєте. Я знаю, що сказав маестро, що оркестр підготувався до репетиції. Так, не тільки тому, що вони такі відповідальні, а ще й тому, що такий метр приїжджає. Це повага. Повіримо, дякую. Це не страх, це повага, правда. Дякую. Та ні, чого мене боятися, я приїхав та й поїхав, так що тут така справа. А музика лунатиме після вас ще довго, ці нотки зберігатимуться. Бояться головних диригентів, гастролерів не бояться. Пане Володимире, знаємо, що в одним з основних напрямків вашої творчості є перше виконання і популяризація творів українських композиторів. От як це було? Пригадайте, з чого все почалось? Так і сталося. Чому це важливо для вас? Так сталося. Ну, по-перше, друзі мої ще з 80-х років, тоді ще молоді композитори, Яків Губанов, скажімо, Володимир Зубицький, теж вони вже серйозні, солідні люди. І Сашко Левкович, наприклад, там Ірина Кириліна, вони трошки старші за мене. Я, от, скажімо, через них я зацікавився взагалі цим процесом композиторським і ходив і на репетиції, і на концерти тоді Державного симфонічного оркестру. Федір Глущенко, феноменальний диригент, котрий з сучасними партитурами розправлявся елементарно. Він дуже був рукастий такий і з чудовими. Ну, я можу довго про Федора Івановича розповідати, якщо захочете. Оце один з наших головних диригентів Національного оркестру. От. І то для мене, я з захопленням це все дивився. Я давно, на жаль, хотів стати диригентом, тому для мене це було такий приклад яскраво такого служіння своєї справі. Так. І то я зацікавився цими всіми справами. Потім Роман Кофман чудові проводив програми студентським оркестром, наприклад, виконання і записи п'ятої симфонії Сільвестрова на фірми «Мелодія» вийшла платівка. Це все Ігор Іванович Блажков з своїм оркестром «Перпетум мобілі», теж і Стравінський, і сучасна музика, той же Сільвестров. Ну, така цікава була, ну, можливість це все пізнати. І тоді, коли я вже отримав самостійну роботу і можливість десь вибирати репертуар, якось це мені подобалось. Починав я працювати не тільки в Національному оркестрі асистентом у Ігоря Івановича Блажкова, а ще у Валерія Матюхіна в Київській камераті,
де ну досить часто ми виконували прем'єри українських творів, і це було цікаво і гарно. І тепер я бачу, що серед цих багатьох творів і були справжні шедеври. Наприклад, третя кантата і симфонія на вірші Шевченка Олега Києва, чи диктум Станковича, чи твори Сільвестрова. Отак от із Губаренко ми познайомились просто на прем'єрах сезону. От, коли ти просто одну-дві програми, а то й 3-4, диригуєш творів сучасних українських композиторів. І час потім показує, хто є, хто, як каже, жартує Станкович, років через 50 побачимо. Тому я завжди кажу музикантам, що не наша справа оцінювати, хороший цей твір чи поганий. Ми мусимо його гарно виконати, все, що задумав автор, а там буде видно, чи він буде жити своїм життям, чи не буде. Чи це буде перше і останнє його виконання? Гарні слова. А от загалом в цілому, як ви оціните роль музики, особливо симфонічної, так, зараз в Україні? От яка роль вона відіграє на суспільство? Ну, я, як кажуть, за всю Одесу не відповім. Я можу сказати, наскільки вона важлива для мене. Будь ласка. Ну, це моє життя. І я би не знаю, як би я вижив, особливо зараз. Без роботи, без спілкування, без можливості реалізації. Ми переживаємо тяжкі часи зараз. І головне не впасти, не зневіритися. І музика – це саме те, що дає нам можливість втриматися. Хай не завжди зали переповнені, вони не можуть бути переповнені, бо бомбосховища, от скажімо, в Київській філармонії немає місця для всіх, хто би прийшов, чи в оперному театрі. Продають там якусь обмежену кількість квитків, але і це важливо, якщо 100-200 людей прийдуть на концерт. Це дуже важливо, дуже важливо. Ми ж лишаємося людьми завдяки музиці, взагалі мистецтву. Так, як пані Тетяна не раз вже говорила в наших ефірах, музика лікує, приходьте, слухайте, вона лікує, так. Пані Тетяна, до речі, днями філармонія відкривала камерний сезон. Як все відбулося, чи по плану, і чи в захваті були глядачі-слухачі? Все відбулося набагато краще, ніж по плану. Так. Тому що в програмі була музика невідома нашим слухачам. І ми колись з вами говорили, публіка ділиться на тих, кому цікаво, і на тих, хто хоче слухати і саме чути те, так, що знає, те, що любить вже давно. І зал був повний, люди дуже задоволені. У нас був ще і відеоряд. Це часто не треба, але тут от виявилося, що англійці такі романтичні, от здається, такі стримані нордичні повинні бути, дуже романтичні. І тому пейзажі оці англійські, оці картини чудові, це теж прикрасило все разом. Ну, ми дуже задоволені. Чудово доповнення, так було до концерту. Анонсуйте, запрошуйте глядачів, слухачів на відкриття симфонічного сезону у Дніпропетровській філармонії. Будь ласка, вам слово. Наступної п'ятниці о 18:00. Чекаємо на всіх. Бомбосховище велике у нас. Дай Бог, щоб не було тривоги. От, і я з задоволенням запрошую, особливо на такого скрипаля чудового Дмитро Ткаченко з концертом, романтичним англійським концертом Елгара. Ну і також хорошою українською музикою Левко Колодуб, Віталій Губаренко, приходьте. Чудова можливість відпочити душею, так, і насолодитись цими творами. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття симфонічного сезону у Дніпропетровській філармонії. В гостях нашої студії були художній керівник і головний диригент Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Володимир Сіренко і музикознавиця Дніпропетровської філармонії імені Когана Тетяна Трофіменко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.